Черговий раз відбувся випуск інструкторів з особистої безпеки. До нас на базу тренінгового центру Львівського ОНП прибули інструктори з усієї України. Дуже приємно, що вибраний був наш підрозділ в цьому плані. Хочеться відмітити наших інструкторів як одних з кращих. Інструктори, які закінчили курси на даний момент, будуть на місцях своєї дислокації передавати досвід і навики, які вони здобули, з метою забезпечення особистої безпеки, життя і здоров'я працівників поліції та громадян під час здійснення ними заходів по розкриттю злочинів, виявленню злочинців, припинення адмінправопорушень. Це лише початок вашої тренінгової кар'єри. Я вас прошу більш глибше поринути в знання і коли ви повернетеся додому, почитати більше інформації стосовно цих всіх питань. Ми весь час будемо тут для підтримки вас і успіхів вам в майбутньому. Дорогий народ України! Ми побачили, що українська поліція, поліцейські України, вони дуже сповнені ентузіазму, і вони намагаються і прагнуть дізнатися про ці методи, про ці практики, найкращі практики, які використовуються в усьому світі. Навчання було доволі насичене. І відповідно кожного дня починалося з тренувань. Було деякі дні досить важко, хоча всі були досить кваліфіковані, відібрані, треновані, але навантаження було колосальне. Ну і ще раз велике спасибі іноземним партнерам нашим. Дякую.